Повалені дерева та обірвані лінії електропередач. Негода, яка на Городоччині вирувала у ніч з 23 на 24 лютого, шкоди все-таки наробила. Найважче довелося енергетикам. Детально – далі у сюжеті. 24 лютого в енергетиків Городоцького РЕМу було спекотно. Телефон у диспетчерській дзвонив щохвилини. Шквальний вітер наробив чимало шкоди. 6:01 ранку. Почали поступати перші дзвінки, досить їх було багато, в різних місцях нашого району. Ранку ми оцінили ситуацію і побачили, що у нас відключено 14 ліній 10 кВт. Були пошкодження по 0,4, були відключені подстанції по 0,4. Найбільше дзвінків надходило із сіл Кузьмин, Хмелівка, Остапківці, Лісоводи та Клинове. Ліквідовували наслідки негоди 8 бригад. Задіяно було 14 одиниць техніки. Відмітити, що люди в нас добросовісно віднеслися до поставлених задач. Декілька чоловік лишилося з нічної зміни, в тому числі диспетчер лишився з нічної зміни допомогти денному диспетчеру. Також у ніч із 23 на 24 лютого на допомогу місцевим жителям виїжджали і рятувальники. 23 лютого о 3 годині ночі поступило повідомлення на пульт зв'язку від чергового лікаря швидкої, що швидка поблизу села Мудригуло попало у кювет. Негайно на місце події відправлено відділення 39-ї ДПРЧ та проведено буксирувальні дії. Загалом внаслідок несприятливих метеорологічних умов в області було зафіксовано 25 випадків падіння дерев. До ліквідації негоди було залучено 9 одиниць техніки та 41 рятувальник, повідомили в Головному управлінні ДСНС України у Хмельницькій області.